Поряд з голосуванням у Дії про відбір на Євробачення, Київ Цифровий вирішив, що вони теж можуть оголошувати різні голосування. І тепер там ви можете проголосувати за перейменування вулиць. Ну, знаєте, так боролись, перейменували, там поприбирали всіх тих, кого громадяни України ще хоч якось пам'ятають, і пропонують нам героїв, яких ніхто не пам'ятає. Ну, як мінімум, більшість із вас точно не пам'ятає. Герої ці, безумовно, герої, бо вони героїчно захищали Україну в складі ОУН УПА. Я абсолютно не проти увіковічення пам'яті цих людей, але хотілося б, щоб українці хоча б як мінімум знали, хто ці люди. А то, знаєте, потрібно перелопатити не одну сторінку інтернету, перш ніж знайдеш, а хто ж це такий був. І яке він відношення має до Києва, теж складно зрозуміти. І чому, і чим не влаштовували або не влаштовують деяких чиновників ті герої, які Київ звільняли, ну, наприклад, в роки Другої світової війни. Чим вони не такі? Чи вони не захищали Україну? Знаєте, відповідь можна, я не знаю, в кого питати. Немає в Україні чиновників, які можуть на це внятно дати відповідь. Це просто треба перечекати, ну а потім знову переписувати історію, я так розумію. Історія, підручники переписуються регулярно. Регулярно змінюються герої в історії України. Бажано було б уже зупинитись, бо, знаєте, дуже дивно виглядає, коли навіть десятирічні давнини підручники з історії України вже не актуальні. І виходить так, що дитинка приходить зі школи, розповідає татові історію України, а тато, якому там, ну, умовно, 30 років, абсолютно не розуміє, що дитина говорить. Бо навіть в університеті, який він закінчив там, умовно, 5-6 років тому назад, йому розповідали не таке. Не бажано так робити з історією, тому що народ – це покоління, і покоління ці живуть в одному часі і просторі. І часто вони живуть в одних квартирах і обмінюються між собою досвідом і діляться думками. Тому я так думаю, що бажано прийти до якоїсь єдиної концепції історії. Якщо ми увіковічнюємо ОУН УПА і повністю ігноруємо героїв, які входили до складу радянської армії, то давайте вже притримуватись цього і повністю все вичищати. Ну, що зробиш? Раз такі часи, то треба забути тих героїв, яким ми обіцяли, що їх ніколи не забудуть. А я нагадаю, в роки Другої світової війни загинуло 7 мільйонів українців, звільняючи Україну.